Ви коли-небудь відчували втому від малювання лайну? Бо я так. Таке відчуття, що ти все перемальовуєш по другому колу, тільки тепер втричі довше, бо ти не маєш права на помилку. Досить нудний і часом навіть болісний процес. І тепер, після 2 годин вимальовування, я не хочу робити взагалі нічого, не кажучи вже про рендеринг. І тоді виявляється, що скетч здається тобі набагато крутішим і динамічнішим, на відміну від нудного лайнарту. Ваша класна ідея, здається, розсипається на шматочки після 2 годин страждань. Звучить знайомо? Добре, привіт усім. І давайте по-чесному. Я ненавиджу лайнарт. Але малювання лайну є обов'язковим процесом малювання. Ви не можете намалювати красивий арт без нього. Чи не так? Колись, коли я тільки почала малювати, я теж так думала. Я витрачала багато часу на малювання лайну лише тому, що не знала, що можна малювати без нього. Стоп! А хіба можна? Просто подивіться на мої поточні малюнки. Бачите лайн? Придивіться уважніше. Насправді це не лайн, а скетч, відразу після якого я заливаю його кольором. Тож так, технічно мій скетч – це мій лайн. Мені дуже подобається ця техніка, тому що мені не потрібно витрачати багато часу та зусиль на лайнарт. До того часу, поки я його малюю, мені може вже перенравитись мій арт. Не забуваємо також про тих художників, які малюють від плями або за допомогою ласо. Це теж досить круті техніки, і я також використовую їх в основному в ті моменти, коли мені потрібно намалювати фон. Я кажу, що лайнарт поганий лише в тому випадку, якщо ви витрачаєте на нього багато часу, а після його завершення малюнок вам перестає подобатися. Причина полягає в тому, що лайнарт не є найважливішим у малюнку. Якщо ви витратите на це занадто багато часу, ви забудете свою початкову ідею. Тому я раджу якнайшвидше починати свій малюнок з кольорів. Неважливо, чорно-біле зображення чи кольорове. Краще відразу все залити кольором і подивитися, як вийде кінцевий результат. Ви повинні відразу визначити для себе свою ідею, показати її собі. І найкращий спосіб це зробити – не вдаватися в деталі і лайн, а в саму ідею. Особисто я та людина, яка не може довго малювати. В ідеалі кожен арт виконується протягом дня. Якщо я малюю його 3 дні або більше, і особливо якщо це просто малюнок мого улюбленого героя, який я завжди роблю, то мені починає набридати. Я бачу ту саму картинку і тупо за принципом не можу почати малювати іншу. Я долаю себе і змушую себе нарешті закінчити цей малюнок. Чим довше я його малюю, тим більше він мені не подобається. І це було для мене проблемою лайну. Я витрачала на нього занадто багато часу і не закінчувала малюнки, тому що вони мені були нудні. Одного разу я просто зрозуміла, що мені дуже подобаються прості скетчеві арти, коли я побачила цей фанарт з токсичними Ріком і Морті. Я зрозуміла, що я також хочу малювати в скетчевому стилі. Хоча не можу сказати, що мій стиль дуже схожий на скетч, я все ще шукаю свій стиль. Іноді просто через звичку я не можу малювати так, як хочу. І кожного разу, коли я це помічаю, я намагаюся це виправити і починаю малювати інакше. Я зараз в такому стані, що звикла малювати без лайну. Для мене це звична справа, і я думала, що це очевидно. Ви можете малювати як завгодно, але я була дуже здивована, коли знайшла людей, які стверджують, що лайн обов'язковий, а малювати поверх скетчу заборонено. Я навіть не знала, що є люди, які серйозно так думають. Відео вийшло досить хаотичним. Я торкнулася відразу 3 тем. І про лайнарт, і про стиль, і про акцент на деталях. Хочу сказати, що я не звинувачую людей, які малюють ідеальні лінії і так далі. Якщо це вас робить щасливим, будь ласка, малюйте. Але це відео було зроблено в основному для художників-початківців, для тих, хто малює лайн просто тому, що так потрібно. Просто тому, що вони не знають, що можна робити по-іншому. Можна. Я дозволяю. Хочу подякувати всім за перегляд мого першого відео і ще побачимось.